Пацієнтка обласного фтизіопульмонологічного медичного центру Віра лікується від сухот. Каже, туберкульозом спочатку захворів її син, коли вони довго перебували в вологому й темному підвалі в зоні бойових дій. Ми приїхали з міста Бахмута. Більш довге час ми були в підвалі, іменно коли були бомбіжки. За її словами, син лікувався тим часом, як вона не відчувала жодних проявів хвороби. У мене не було ні температури, ні кашлю, нічого я не відчувала. Я спокійнісінько ходила собі на роботу. Я не знала, що я хвора. Але коли я приїхала сюди обстежитися, мені сказали, що там затемнення у легких. Обнаружили туберкульоз. Сухоти на початку бувають безсимптомними, каже заступниця директора обласного фтизіопульмонологічного центру Наталія Кіян. Може бути просто загальна слабість, нічна пітливість. Ну, часто люди не звертають на такі симптоми увагу. Людина починає відчувати, коли вже, скажімо так, от на прикладі цього знімочку можу сказати, коли вже пів легені майже зруйновано. Лікар-рентгенолог Троян Карлічук розповідає, туберкульоз не відступає, і хоч про епідемію не йдеться, в минулому році кількість хворих зросла на 31%. Це і місцеві жителі, і внутрішньопереміщені. Пацієнтів багато, і воєнних обстежуємо. Військовослужбовець Андрій розповідає, відчув, що занедужав після курсів молодого бійця на військовому полігоні, де часто перебував у холоді та в сирості. Турбувала температура 6 днів до 40 градусів. І тоді мене положили в госпіталь, а тоді вже пішло направлення сюди, мене повезли. Мали їхати на фронт. Обох цих пацієнтів можливо вилікувати, каже директор фтизіопульмонологічного медичного центру Сергій Василенко. Як і подолати нарешті туберкульоз, від якого століття тому вимирали цілі вулиці міст нашої області. За його словами, світова фармакологія 10 років тому почала виробляти ефективні препарати, які мають і в цьому центрі. І тому зменшились сроки лікування. Якщо раніше це було в середньому 10 місяців, то чутливий туберкульоз ми лікуємо 4-6 місяців. Збільшилася ефективність лікування. І якщо хворий дисциплінований, якщо він ці препарати приймає, то шанси десь порядка до 90%, що він вилікується при самому найважчому туберкульозі. Зі слів директора центру, сухоти легше вилікувати, коли виявити їх на ранніх стадіях. І це можливо завдяки сучасному обладнанню. Ми в області володіємо однією з найкращих діагностичних апаратур, яке використовується в світі, це джин-експерти. І не тільки в облтубі-диспансері, а у 8 містах нашої області. За його словами, цей апарат дає змогу поставити діагноз туберкульоз за 3-4 години, тоді як раніше на це йшло до 3 місяців. Цей портативний УЗД-апарат, який коштує до 2 мільйонів гривень, заклад отримав від Центру громадського здоров'я України за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Він дозволяє обстежувати важких пацієнтів прямо у палатах. Він портативний і переносний. Сергій Василенко каже. Якщо у вас такі симптоми, підвищення температури до 37, покашлювання, нічні поти, болі в грудній клітині, ви маєте звернутися до лікаря, і лікар вас направить на обстеження. Лікар каже, в минулому році від туберкульозу на Хмельниччині померло 34 людини, в яких виявили запущену форму хвороби. Ми можемо бачити тут на цьому знімочку інфільтративне затемнення верхньої долі правої легені. Це зміни характерні для туберкульозу. Є розпад легеневої тканини. Вперше виявлений туберкульоз людини. За її словами, українці через стреси мають понижений імунітет і здатність опиратися хворобі знижується. Зараз в Україні 30 хворих на 100 тисяч населення, в області – 37, а в Європі – 10 на 100 тисяч. В Європі значно менший показник, тому що люди, які більш економічно забезпечені, вони краще харчуються, менше стресів, менше негативних чинників на організм. Із її слів, коли століття тому сухоти вважалися соціальною хворобою тюрем і шахт, тепер туберкульозом хворіють різні верстви населення. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.